день, 17 вересня, загинули мужні захисники України. Вони героїчно захищали рідну землю від російського агресора. У 2014 році старший сержант Голубовський Дмитро Степанович. Прапорщик служби цивільного захисту Дроздов Валерій Валерійович. Підполковник міліції Петренко Віталій Леонідович. У 2015 році старший лейтенант Вапняр Олександр Васильович. Солдат Зінченко Олександр Васильович. Повік не забудемо подвиги героїв, які віддали своє життя за майбутнє нашої держави. Вічна пам'ять героям, полеглим в боях за нашу вільну, незалежну Україну. Вічна слава героям!